Мера Тернополя про конституційну сумнівність запровадження карантинних заходів, і принаймні так вважають кілька мерів і кілька їхніх юридичних представників, розраховують на швидке ефективне рішення суду. Будемо стежити, бо це, звичайно, впливає на життя усіх наших співгромадян. Ну і, Дарино, пропоную зараз трохи подивитись ширше, що в новинах, що в соцмережах. А президент США Дональд Трамп захворів на коронавірус. Про це він повідомляє у своєму твіттері. Також позитивний тест на ковід отримала його дружина Меланія. Нині вони удвох пішли на ізоляцію і будуть лікуватися. Ну, втім, як зазначають уряд США, що Трамп буде виконувати свої обов'язки навіть під час хвороби та лікування. Тим часом Євросоюз узгодив санкції проти офіційних осіб Республіки Білорусь. Близько 40 представників потрапили до списку обмежувальних заходів. Відзначається, що причиною цього стали фальсифікації виборів і порушення прав людини в Україні. Цих 40 чиновників, яких додали до санкційного списку, звинувачують у насильстві проти демонстрантів. Утім, досить цікавий факт, що Олександра Лукашенка поки що серед цього переліку немає. Ну, така інформація щодо Білорусі. І тим часом щодо нас, Канада виділить 4 мільйони доларів США на сектор безпеки і оборони України. Про це повідомляє прес-служба МЗС. Учора Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, мав розмову телефону з міністром закордонних справ Канади Франсуа Філіпом Шампаном, який запевнив, що Канада виділить нам кошти задля розвитку і підтримки нашої оборони. Ну, і я нагадаю, що у проєкті держбюджету на рік наступний так сталося, що порівняно з роком нинішнім виділили на сектор безпеки і оборони, зокрема на Міністерство оборони, на 150 мільйонів гривень менше, ніж торік. І, в принципі, ці гроші від Канади, вони якось більш-менш зможуть збалансувати трошки. Так, так. Ну, і знаємо, що і депутати долучаться. Ну, але це дійсно підтримка від наших партнерів, і висловлюється достатньо позитивно про це і політики. Але, ну, от бачимо, що як український уряд, Українська Верховна Рада не дофінансовує Міністерство оборони, то от вже Канада взялася до процесу. Я додам лише інформацію про те, що про ту тему, з якої ми почали цю годину, про пожежі на Луганщині, що вилетіли на місце подій прем'єр-міністр Денис Шмигаль, голова Держслужби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін і голова Держагентства лісового господарства. Ну, і будуть працювати сьогодні у п'ятницю там на місці. Ну, а ми говоримо про мінський процес і додамо такої інформації. Україна має отримати максимальну користь від мінського майданчика перемов. Таку думку в етері 4-го озвучив дипломат Маркіян Луп Київський, якому Офіс президента напередодні запропонував бути спікером української делегації у ТКГ. За словами Лубківського, наразі він ще обдумує цю пропозицію. Я справді ще попросив декілька днів для того, щоб остаточно визначитися. Я думаю, що ця пауза не затягнеться, але мені потрібно ще раз все проаналізувати, обміркувати. І я готовий буду вже ближчим часом надати відповідь. Як аргументували мені і Леонід Макарович, і президентський офіс, його представники, моя функція базувалася насамперед на моєму досвіді роботи у гарячих точках, Союзній Республіці Югославія, у Республіці Хорватія, де я працював уже в мирний час, коли Хорватія ставала і членом НАТО, і членом Європейського Союзу згодом стала. Тому я готовий, в разі, якщо справді я підтверджу свою участь, готовий поділитися з користю для української держави, для нашої делегації, тими знаннями, які є, які базуються на основі досвіду, на жаль, кровопролитних воєн і протистоянь на Балканах.
Крім того, на переконання Лубківського, члени ТКГ від України мають висловлювати консолідовану позицію від президента, парламенту й уряду. Однак дипломат запевнив, узурпації на коментування не буде. Тим часом заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони Сергій Кривонос переконаний, що скандальні висловлювання вже колишнього першого заступника голови української делегації в ТКГ у Мінську Вітольда Фокіна були тестуванням українського суспільства, зрежисованим в Москві. Вітольда Фокіна використовує як індикатор настроїв і як той індикатор, як лакмусову бумажку перевірки реакції нашого суспільства на певні фрази, які, на мою точку зору, режисуються в Кремлі і виносяться на рівень певних наших політиків. І перевіряється, яким чином суспільство готове чи не готове, чи дестабілізується ситуація в країні, чи приведе до того, що буде знов розшарування по поглядам на питання миру і війни, і чим більше цього буде гвалту, тим краще для нашого ворога Російської Федерації. Ну і з нами на зв'язку є директор Центру політичних досліджень ПЕН та Олександр Леонов. З ним обговоримо ці повідомлення. Пане Олександре, вітаємо вас на четвертому. Дякуємо, що долучились. Доброго дня. Ну от учора дійсно вмикався в наш ВТР пан Лубківський. Ну і я був присутній в студії, тоді спілкувалися разом з моєю колегою з ним. От по тональ, звичайно, він фаховий дипломат і прямо не повідомив, чи прийме він пропозицію з Офісу Президента, але от по загальній тональності відповіді мені здалося, що він достатньо близький для того, аби погодитися і попрацювати в ТКГ. Як ви сприймаєте це кадрове призначення? Чи стане Лубківський підсиленням? І принаймні, чи принесе він порядок і якусь логіку, і якийсь єдину лінію у медійному аспекті от переговорів в висвітленні цього процесу? Ну і як ви сприймаєте відхід Вітольда Фокіна? І взагалі, що це було за явище, що це було за призначення? Ну, що стосується Маркіяна Лубківського, вочевидь, я погоджуюсь з ним, що українська дипломатія має говорити одним голосом і, вочевидь, що має транслювати єдині меседжі, бо мова йде не тільки про ТКГ. Ми можемо згадати, що іноді зовсім різними словами говорять і представники Офісу, і наше МЗС щодо тих чи інших питань. І це підриває українські позиції на міжнародній арені, це дезорієнтує наших партнерів. І тому, вочевидь, єдиний голос потрібний. Але його намагаються, цю проблему намагаються вирішити от таким питанням призначити спікера. Тобто, виходить, що не довіряють всім іншим членам ТКГ, які говорять часто-густо дійсно різні речі. І Кравчук, і Резніков, і, скажімо так, не керівники. І тут питання головне. Дійсно, немає єдиного голосу, кожен представляє якусь свою думку, але я хочу нагадати історію з Романом Безсмертним, якого 4 липня минулого року, 9 липня минулого року призначили в ТКГ. А коли він висловив свою незгоду з рішенням Офісу Президента про розведення військ, причому просто прокоментував, він був звільнений миттєво і про це узнав тільки через соціальні мережі. Це я про що говорю? Про те, що висловлювання Фокіна, який фактично кошмарив українське суспільство протягом останнього часу після призначення, не є тим, що дратувало Офіс. І, вочевидь, і Зеленського персонально. Вочевидь, він мав, скажімо так, певний карт-бланш на те, щоб висловлювати такі думки. І я погоджуюсь з паном Кривоносом, що, по-перше, це було тестування українського суспільства на реакцію на ті чи інші, скажімо так, дуже контроверсійні висловлювання. Так, так. А є інші проблеми. Пане Олександре, я перепрошую, давайте поставимо три крапки на цій темі, продовжимо буквально за хвилинку. Давайте поки послухаємо Віктора Ляшкова, головний санітарний лікар України, говорить про вибори і деталі їх проведення саме в контексті пандемії. Давайте послухаємо. Ми не можемо регулювати кількість спостерігачів, які перебувають
а також представників різних політичних сил. Журналістів? Журналістів, так. Ну, по журналістах окремо зараз не можемо регулювати, тому ми говоримо про те, що норма про кількість людей на квадратний метр не поширюється на виборчу дільницю. В той же час ми звертаємось до всіх з проханнями, це в постанові Кабінету міністрів України прописано, при можливості не робити скупчення всередині виборчих дільниць і носити обов'язково маску і дотриматись фізичної дистанції, оскільки це все запорука профілактики коронавірусних хвороб. Щодо журналістів, так, їх також будуть допускати на виборчу дільницю, але звертаємося до всіх з проханням і в постанові прописали брифінги за результатами голосування, рекомендовано проводити зовні приміщення, щоб запобігти знову ж таки великому скупченню. Особливо це будуть стосуватись людей політиків, а також перших особ держави, коли вони роблять своє право голосу, зазвичай брифінги проводились всередині приміщення. Також, якщо будуть сприятливі погодні умови, пропонуємо всю агітаційні матеріали розміщувати, агітаційні інформаційні матеріали, перепрошую, розміщувати зовні приміщень для того, щоб виборці до того моменту, поки їх допускають всередину приміщення, могли спокійно ознайомитись з програмами, з біографіями, а також іншими матеріалами. Я думаю, що при виконанні всіх наших норм, прописаних в постанові, вибори пройдуть безпечно і без суттєвого впливу на епідемічну ситуацію. Особливості членів виборчої дільниці ми рекомендуємо всіх одягнути в маски і в захисні екранні щитки для того, щоб запобігти можливому інфікуванню, в тому числі і членів комісії. Також прописані норми. Члени виборчої комісії, якщо хтось один із них захворів, то інших не відправляють на самоізоляцію тільки в тому випадку, якщо під час підготовки до виборів і під час виборів всі використовували засоби індивідуального захисту. В разі, якщо епідеміологами буде встановлено факти, що порушувались протиепідемічні норми, є ризики того, що будуть відправлятись всі на самоізоляцію. І це наше звернення, знову ж таки, до голів виборчих комісій про те, щоб вони слідкували за дотриманням протиепідемічних правил не тільки під час, в день самих виборів, а й під час підготовки до цих виборів і після, коли будуть проводитись підрахунки голосів. Дякую. Пане Вікторе, в нас на зв'язку Зоя Лебідь, яку я анонсувала, і Зоя координує роботу опори в Кіровоградській області. І, пані Зоя, якщо ви нас чуєте, хочу вас запитати. Що ж, послухали коротко ми брифінг головного санітарного лікаря, і поставили йому питання стосовно умов роботи, зокрема, і журналістів, і, в принципі, проведення місцевих виборів, які, нагадаю, в Україні пройдуть 25 жовтня в умовах пандемії. Ну, от почули ми відповідь, принаймні, бачимо, як координуватиметься і регулюватиметься робота журналістів і в принципі, та нормативи для самих дільниць. Про це будемо окремо. Я пропоную повернутися до нашої теми, пане Олександре. Ми послухали думки, зокрема, і Маркіяда Лубківського про його майбутню роботу у імовірно, можливо, майбутню роботу у ТКГ з української сторони. І послухали ми пана Кривоноса про його оцінку. Ви говорили, що погоджуєтесь про те, що висловлювання Фокіна – це було тестування українського суспільства. От він там зазначив, що це було зрежисоване в Москві. Чи погоджуєтесь ви у цій частині? І якщо так, то яким чином і чи дійсно московський вплив, він є настільки потужним, що проник і от у верхівку наших переговірників у питанні Донбасу? І от якщо продовжити так цю думку, інша проблема висловлювань Фокіна інших слуг, бо ми давайте говорити більш широко і про воду в Крим, і про умови, скажімо так, досягнення миру на Донбасі. Вони мають ще одну мету – розпочати в суспільстві дискусію щодо тем, які раніше були визначені, і був суспільний консенсус. Тобто воду в Крим подавати, наприклад, не можна. Так? Що таке капітуляція, що таке дійсна перемога в цій війні, а що таке компроміс? Зараз ми бачимо, і навіть по соціології, що змінюється ставлення до Росії поступово, але змінюється ставлення до війни. І таким чином, я погоджуюсь з позицією Європейської солідарності, якщо
це дійсно реакція Офісу, то має бути діяльності Фокіна дана правова і кримінальна оцінка. І має наступити політична відповідальність людей, які його призначили. Бо, вочевидь, ця діяльність була не на користь Україні. І таким чином, якщо ми будемо говорити далі, я переконаний, що відставка Фокіна відбулася через два головних фактори. Це дійсно обурення суспільства, тиск опозиції і головне – це розкол фракції «Слуг». Тому що я хочу нагадати, що Комітет нацбезпеки рекомендував звільнити Фокіна, а в будь-яких комітетах є більшість «Слуг». І вочевидь, що таким чином вони визначили свою позицію, яка йде врозріз з Офісом. І Офісу довелося реагувати. Бо таким чином він міг спровокувати дійсно розкол «Слуг», розкол у фракції напередодні місцевих виборів. Ну і про ще одну тему, пане Олександре, хочемо з вами поговорити. Я додам невелику інформацію. Життя на дачі президента. Генеральна прокурорка Ірина Венедіктова платить за державну резиденцію в Пущі-Водиці вдвічі дешевше, ніж коштує оренда інших будинків на території цього ж комплексу. Про це повідомляє програма журналістських розслідувань «Схеми» Радіо Свобода. Тобто Венедіктова мала платити за місяць не 60 тисяч гривень, а 115 за будинок площею 700 квадратних метрів. Це за документами, які опинилися в розпорядженні наших колег. Крім того, в Державному управлінні справами підтвердили, що державні резиденції в оренду передавати не можна. Сама ж Венедіктова напередодні заявила, що надіслала запити у відповідні органи з проханням надати методологію розрахунків оренди. Якщо виявиться, що ціна справді занижена, готова доплатити необхідну суму. Венедіктова також відкинула звинувачення у змові з директором комплексу «Пуща-Водиця» Євгеном Єгоровим. Водночас пообіцяла, щоб її порядність ніхто не міг піддати сумніву, найближчими днями змінить оселю. Нагадаю, Ірина Венедіктова з родиною оселилася на державній дачі у Пущі-Водиці ще у червні, однак довідалися про це журналісти лише минулого тижня. Ну, от такі новини від наших колег з Радіо Свобода. Це вже не перший такий побутовий скандал і скандал з квадратними метрами житла для генеральної прокурорки. Пам'ятаємо, що навіть та квартира, в якій вона мешкала до цього в Києві, вона її не вказала в декларації. Квартира коштовна в центрі Києва. Вона не пояснила, на яких правах вона користується, чи винаймає, чи просто співмешкає. Ну і також наші колеги з того ж таки видання ставили їй ці питання, але Венедіктова так чи інакше від них уникала. Ну і бачимо, тепер виникло в неї бажання пожити у Пущі-Водиці. На вашу думку, пане Олександре, про те, як вона виправдовує своє рішення і от тепер говорить про те, що з'їду, аби на мене не скаржилися і для того, аби захистити свою честь і гідність. На вашу думку, чи приймаються взагалі такі пояснення? І як ви вважаєте, наскільки нормальним є таке бажання у генеральної прокурорки проживати в елітній резиденції, не маючи на те законного права? Я абсолютно погоджуюсь з вами, що є чітко регламентовані посади, які можуть отримати у використання такого роду будівлі. І вочевидь, що генпрокурорка не входить до їх переліку. І тому її, скажімо так, виправдування, воно дійсно виглядає досить смішно. Бо, по-перше, це знайшли журналісти. І якби вони не знайшли, я думаю, вона би і далі мешкала б в цих приміщеннях, і ми би не знали. А другий момент, дуже важливий, і знову ж таки, якщо згадати про ту квартиру, все це має відображатися в декларації буквально протягом 10 днів, як цього вимагає закон. Якщо цього не відбулося, то це корупційний злочин. І чиновник, який цього припустився, він має бути внесений в реєстр корупціонерів. І тому у мене запитання, чому, наприклад, той же Віталій Шабунін, який забув, не встиг щось там задекларувати, його судили, присудили штраф. А генпрокурорка, яка це робить вже не вперше, просто каже, що помилочка, чи просто виправдовується про свою доброчесність. Вочевидь, що якщо закон один для всіх, то він має бути один для всіх. І
та ж генпрокурорка має вже не один раз бути внесена в реєстр корупціонерів. На жаль, цього не відбувається. Ну, ми бачимо викладом подій від наших колег зі схем, що замість 115 тисяч гривень на місяць Венедіктова платила адміністрації резиденції у Пущаводиці 60 тисяч гривень. Ну і принаймні зараз заявляє, що звернулася до відповідних органів, аби надали роз'яснення і методологію розрахунку. Цікаво, чому це не було зроблено до того, як там оселитися, аби дійсно мати підстави, що от це обґрунтована ціна. Ну і на вашу думку, чим можна пояснити саме бажання жити у Пущаводиці в президентській резиденції? Пам'ятаємо, у випадку з Володимиром Зеленським, президентом України, він пояснює своє бажання проживати у Конча-Заспі, також в президентській резиденції, тим, що там йому безпечніше і там спокійніше і злагодженіше працює охорона. І не викликає таких проблем для його сусідів по будинку на Грушевського, де він мешкав, і по його іншому приватному будинку. То у випадку Венедіктової це також міркування безпеки, чи все ж таки це щось більш таке просте, людське і от глибоке в людській суті? Знаєте, я абсолютно погоджуюся з другим варіантом, що це просто бажання бути небожителями. Бо всі ці виправдовування, що це краще для охорони, для сусідів, вони не фактично не витримують критики. Бо давайте згадаємо п'ятого президента, який не приїжджав на державні дачі, і там, очевидь, і забезпечили і державний зв'язок, і охорону. І давайте просто згадаємо ті обіцянки, які давали і Володимир Зеленський, і слуги. Про те, що не буде ні кортежів, ні державних дач і так далі. І ми бачимо зовсім іншу ситуацію, коли тут фактично цим намагаються користуватися навіть ті, хто на це не має права на використання. І тому, знову ж таки повторюся, що це просто політична корупція, коли людина, яка не має права це мати, вона отримує, коли людина, яка має сплачувати, якщо отримала сплачувати певну суму, платить менше. І знову ж таки, мені здається, тут варто, щоб як мінімум ДБР та НАБУ розпочали розслідування, чому саме вдвічі менше було сплачено. Бо вочевидь, що це нанесення державі певних збитків. Чи може, до речі, цей факт стати підставою для слідчих, аби з'ясувати, чи не було там такого явища корупційного, якихось спеціальних знижок чи кулуарного впливу генеральної прокурорки, ну і, можливо, для відкриття провадження по цьому факту? Абсолютно, абсолютно. Я переконаний, що це має статися. І більше того, НАПК мала вже давно звернутися до НАБУ і щодо недекларування квартири, і щодо цього факту. Вочевидь, що це порушення, на які мають реагувати правоохоронні органи. І чомусь, коли мова йде про представників влади, це відбувається аж надто повільно і те лише під тиском суспільства. Бо поки що можна згадати, знаєте, десятки корупційних скандалів, які захлинули буквально і слуги, і офіс президента. Але поки що ми маємо тільки один факт з паном Юрченко, коли його намагаються притягнути до відповідальності. Почули вас, пане Олександре. Дякуємо за включення, дякуємо за аргументи, дякуємо за ваше бачення цих подій і оцінки. Нагадаю нашим глядачам.